Ми відмічаємо зростання захворюваності, і на сьогодні, якщо ми порівняємо ситуацію впродовж попереднього тижня і ту, яку ми маємо зараз, то можна говорити про зростання кількості гострих респіраторних вірусних інфекцій і про наближення до епідемічного порогу. Ця інформація буде оновлена завтра, оскільки на сьогодні епідемічні пороги на території області не перевищуються. Але поряд з цим не можна не говорити про зростання кількості пацієнтів, які звертаються з важкими формами гострих респіраторних вірусних інфекцій і підлягають госпіталізації. Найбільшою проблемою є все ж таки звернення за медичною допомогою у пізні терміни, і власне тому захворювання має важкий перебіг, і власне тому надто високими є ризики ускладнень після перенесеного гострого респіраторного вірусного захворювання або ж грипу. Вірусологічні дослідження, які тривають, дають підтвердження циркуляції на території Чернівецької області таких вірусів, гострих респіраторних вірусних інфекцій, як парагрип, як аденовірусна інфекція. І ви вже знаєте про те, що зафіксовано циркуляцію вірусу типу А, H1N1. За останню добу, тобто за 13 січня, з 1213 пацієнтів, які захворіли, госпіталізовано було 95 пацієнтів. З них 38 дітей. Бригадами екстреної медичної допомоги за 13 січня було здійснено 585 виїздів, з яких 25% – це до пацієнтів з високою температурою. А серед цих викликів 14% – це були до дітей з високою температурою. Випадків смерті від грипу, який був би підтверджений лабораторно, на сьогоднішній день, на цей момент у нас немає. З 1 січня по 13 січня цього року померло троє дорослих людей від пневмонії. Дві людини в обласній клінічній лікарні, одна в лікарні швидкої медичної допомоги. Два випадки смерті, які мали місце в обласній клінічній лікарні, не пов'язані з гострими респіраторними вірусними інфекціями. Один випадок яке має місце в лікарні швидкої медичної допомоги. Прижиттєво грип не діагностувався, в даному випадку триває дослідження. В обласній лікарні, окрім того, лікуються вагітні з гострими респіраторними інфекціями, 7, двоє з яких у відділенні реанімації, стан яких на сьогодні є стабільним.